Лаявся та погрожував пістолетом через зламану техніку. 41-річний житель села Мирівка Кагарлицького району спричинив конфлікт у будівлі сільської ради зі старостою села. Чолов'яга на підпитку погрожував пневматичною зброєю, ну а причиною сварки стала зламана техніка. Адже в районі були перепади напруги, і поліцейські Обухівського районного управління затримали через це розбишаку та ізолювали. Пневматичний пістолет вилучили та направили на проведення відповідної експертизи. Ну, а порушнику загрожує від 3 до 7 років за ґратами.